Ще взимку стало відомо. Відповідно до розпорядження Кабміну, Тятівська районна лікарня війшла до списку опорних. Це стало приємною новиною для місцевого населення, адже передбачає створення на базі медзакладу відділення безкоштовної невідкладної медичної допомоги, яке функціонуватиме 24 години на добу, 7 днів на тиждень. До слова, таких відділень заплановано по всій Україні лише 212. Передбачається установка на базі приймального відділення, бо відділення вже екстреної медичної допомоги. Це комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний, ангіограф, рентген-апарат, УЗД-апарат і ряд приміщень, які потрібно буде для надання цієї допомоги. Є лише одне «але». Частина приміщень акушерського гінекологічного корпусу, який по всім нормам підійшов під реорганізацію у екстрену меддопомогу, з 2013 до 2023 року перебуває на правах оренди в приватного діагностичного центру «Гемомедика». Оскільки ж проєкт, що передбачає формування відділення невідкладної медичної допомоги, потребує негайної реалізації, останнім було запропоновано альтернативні приміщення. Ми запропонували приміщення, яке знаходиться на території тої ж лікарні, це лор-відділення. Крім того, були пропозиції у приватних структурах, для них деякі приміщення, в тому числі одне з приміщень, пропонувалося з відстрочкою орендної плати на 3 місяці. Наскільки нам відомо, вони про це знають. В общем, було десь 5-6 пропозицій, які є вільні приміщення, які здаються в оренду приватним бізнесом. Я думаю, що для ГМедики за цих 5 приміщень, які вони мають, можна знайти любі приміщення. Просто єдине було бажання. Да, є приміщення, які більш складні в тому питанні, що треба більше коштів на його відновлення, ремонт. Тому що це є все-таки понятно. Це є час по демонтажу обладнання, яке в нього є, і монтаж цього обладнання, яке там у нього є. Але це все рішаємо. При бажанні все рішаємо. Я так думаю, що до початку монтажа обладнання, яке ми у нас запропонували, вони б спокійно могли б прийти. І я думаю, що місцева влада пішла б на зустріч допомогти в чомусь. Та керівництво ГМО-медика на альтернативу не погодилося, мовляв, запропоновані приміщення їх не влаштовують. Так само і Тятівській райлікарні під реорганізацію екстреної медичної допомоги підходить лише той корпус, частину якого наразі орендує інвестор. Інших приміщень просто неможливо знайти в лікарні. Знаючи ситуацію в лікарні, бачачи стислі приміщення і стисле взагалі територію лікарні, добудувати чи десь приклеїти щось лікарню, то, в принципі, з самого початку було неможливо. З метою вирішення цього питання, починаючи з березня, в Тячеві пройшло чимало нарад та конференцій. Голова районної ради і райдержадміністрації підкреслюють, хочуть дійти компромісу, вирішити проблему за добровільною згодою, без судової тяганини. Наша позиція – пошук компромісу і запуск приймального відділення в Тячівській лікарні. Щоб була і гемомедика, і Тячівська лікарня. Але ситуація на даний момент така, що ми змушені знайти компроміс і перемістити гемомедику, запропонувати їм інше приміщення для того, щоб встановити КТ і МРТ. Чергова нарада за участі спеціалістів Закарпатської ОДА, начальника відділу капітального будівництва та інженера з технічного нагляду, відбулася 24 червня. Було зазначено, що представники облдержадміністрації також займають позицію державницьку, як і весь район. На зібрання запросили представників центру гемомедика, та останні не з'явилися, пообіцявши зустрітись на відеоконференції кількома годинами пізніше. Та й це в них не вдалося. Ну, в даний момент ми бачимо такий процес, що йде затягування. Тобто затягування зі сторони гемомедики, зриваються зустрічі, зриваються селекторні наради. Дуже мало залишилося часу для реалізації цього проєкту. На жовтень місяць має лікарня бути здана. Тобто що може бути, якщо приїжджає комісія МОЗ України і бачить, що немає підготовлених приміщень, вони всього-навсього анулюють як узловою лікарню, вона перестане бути узловою лікарнею, не отримує своє обладнання, і більше такої можливості в неї не буде. Якщо мільйон доларів коштує дане обладнання, можете собі уявити. Мільйон, півтора мільйона доларів коштує це обладнання. Просто таких можливостей немає в районі.
Варто додати, 25 червня все ж відбувся конструктивний діалог на відеоконференції між керівництвом Тячівської районної ради та представниками гемомедика. За словами Василя Каганця, останні запевнили, що приймуть кінцеве рішення за вихідні щодо переїзду або ж початку судового процесу. Але, каже пан Василь, в ході бесіди дали надію, що перейдуть в приватне приміщення і цим дійдуть консенсусу. Тож якою буде подальша доля Тячівської райлікарні, дивіться у наступних випусках.